Крым сегодня. Война или кризис? Крым завтра? Украина или Россия? Украинские эксперты обсудили в Киеве вопросы решения крымского кризиса и отсутствия на материке Министерства по вопросам Крыма. Наразі в Україні немає представників від Криму ні в виконавчій владі, ні в законодавчій. Тобто я підтримую ідею створення Кабінету міністрів Криму, тому що органи, які існують зараз щодо забезпечення прав і свобод в Криму, це служба з питань Криму і Севастополя і Міністерство, так зване окупаційне міністерство, це дублюючий орган. Но дожились до того, что страна-агрессор проводит на территории нашей, хоть и временно оккупированной, проводит какие-то свои там мероприятия, задерживает нашего гражданина и обвиняет Украину в международном терроризме.